Не існує жодної формули Штайнмайєра. Були пропозиції Штайнмайєра, в яких немає ні слова з того, що сказав Зеленський, і ні слова з того, що був у вас на інфографіці. На інфографіці був план Зеленського-Путіна. В деяких поясненнях Зеленського було використано деякі речі, які були задовго до того, як Штайнмайєр взагалі будь-що оголошував. Це кінець 14-15 року, це так званий план Порошенка зі змінами до закону про особливості місцевого самоврядування в Донецькій, Луганській області запобіжниками певними. Про це говорили. Штайнмайєр в той момент, коли перестав бути міністром закордонних справ, навіть від тих пропозицій, які він надавав, він від них відрікся і відмовився. І сказав, що не вважає їх серйозним. Це було в одному із інтерв'ю. Форум Штайнмайєра, як її називають, власне, пропозиції, які були тільки в той момент, коли зайшли переговори, абсолютний глухий тупик, полягали в одному. Давайте поставимо акцент не на безпеці, не на тому, щоб перестали стріляти, не на відведенні військ, не на роззброєння, на видані російських там військ і все. Давайте поставимо на тому, що там треба обрати якусь владу, яку Україна визнає легітимною, з нею буде вести переговори, наша місія на цьому закінчиться, міжнародних посередників, і буде щось далі. А якось буде без виведення російських військ і без роззброєння бойовиків. Оце була порада Штайнмайєра. Її ніхто не визнав, її ніхто не підтримав. В той момент навіть Лавров не підтримав. Через півроку Лавров вже її підтримав, але всі, включаючи Штайнмайєра, від неї відмовилися. Тарас, вас устраивает вот эта принятая формула в Минске? Я вважаю, давайте тепер дуже коротко відповідаю. Да. Що стосується того, що в Мінську. В Мінську ми маємо дві речі. Перше, ми маємо підписаний Леонідом Кучмою документ, направлений на представника ОБСЄ, в якому нічого нема, крім одного слова, яке, на мій погляд, є антиконституційним заколотом. Там сказано, що цей закон вже не про особливості місцевого самоврядування на Донбасі, а про особливий статус Донбаса. Новий закон стане діяти постійно. Закон про місцеве самоврядування на Донбасі був передбачений на 3 роки. Тобто нам передбачають особливий статус Донбаса, тобто федеративний устрій назавжди. Оце є в цій формулі, що там було підписано Кучмою. І так, я проти цього. Я вважаю, Україна має бути унітарною державою за одним винятком національної кримсько-татарської автономії. Це мій принцип принциповий. Що стосується того, що нам не подали, але про що прямо заявляють і Макрон, і Путін, і лідери ЛНР, ДНР, і що і Зеленський говорить саме оцю Штайнмайєра, це означає, що передбачили проводити вибори без виводу російських військ, без роззброєння бойовиків і без гарантій, що після цих виборів росіяни звідти заберуться. Я вважаю, що це капітуляція.